Одне слово орган, так, він говорить про те, що є загальні такі поняття, дещо ми з вами згадаємо. Перш за все, системна анатомія, вона розглядає форму, будову органів, об'єднаних у системи, тому включає вчення про кістки, пам'ятаєте, да? Остеологія, їх з'єднання, артрологія, м'язи, міологія, внутрішні спазмологія, серцево-судинна система, ангіологія, нервова система, неврологія, органи внутрішньої секреції, це ендокринологія, і органи чуття, естезіологія. Функціональна анатомія вивчає будову органів і систем організму в зв'язку з їх функцією. Тобто, звичайно, це той момент, коли класична фізіологія починається на другому курсі медичного факультету або вивчення медицини, тому що спочатку вивчають структуру, враховуючи їхню функцію, а далі вже різні процеси, які там відбуваються. Що таке орган? Органи чуття, так? Але орган від грецького органон – це частина тіла, яка має певну форму і будову, займає певне місце в організмі і виконує специфічну функцію. Крім того, має васкуляризацію, що включає що? Артеріальне венозне кровопостачання і лімфовідтік, а також іннервацію. В утворенні будь-якого органу беруть участь різні тканини, але одна є головною робочою і обумовлює його особливості його будови і функції. Система органів – це вже сукупність органів, які подібні за своєю загальною будовою. Вони мають спільне походження, виконують однакову функцію в організмі, ну і виділяють такі системи, як система скелета зі з'єднаннями, м'язова система, травна, дихальна, сечова, статеві системи, серцево-судинна система з лімфоїдними органами та ендокринними залозами, нервова система з органами чуття та загальним покривом. Якщо ви пам'ятаєте, ми вже також з вами говорили про таке поняття, як апарат. Апарат – це вже сукупність органів або систем, які мають різну будову і походження, але виконують спільну функцію. Наприклад, класично це сечостатевий апарат, об'єднує дві системи, які анатомічно, фізіологічно різні, але тісно пов'язані топографічно. За своїм походженням він частково функціональний, це сечову систему і статеву систему. Наприклад, це чоловіча та жіноча або жіноча. За термінологією, ну, можна все, що ви розумієте, ви можете показати, як кажуть, на пальцях. Тому ви повинні на сьогодні запам'ятати, що є чотири апарати в тілі людини. Це перший – опорно-руховий, другий – внутрішньовий, або це спланкнологія, перший інтегруючий апарат і другий інтегруючий апарат. Ви пам'ятаєте, що опорно-руховий апарат – це система скелета зі з'єднаннями і м'язова система. Внутрішньовий апарат включає травна, дихальна, сечова і статеві чоловічі та жіночі системи. Перший інтегруючий апарат – це ендокринні залози, серцево-судинна і лімфоїдні органи. Другий інтегруючий апарат включає нервову систему, органи чуття і загальний покрив. Загальний покрив – це шкіра та грудь. Ну і всі ці чотири апарати за допомогою їх об'єднання в єдине ціле з поняттям такого, як загальні терміни в термінології, в анатомії, утворюють організм. В свою чергу, звичайно, органи чуття – це анатомічні утвори, за допомогою яких нервова система отримує подразнення із зовнішнього середовища, а також від органів власне тіла. Сприймає ці подразнення у вигляді відчуття. Класично завжди говорили, що органи чуття – це орган нюху, орган, крім того, смаку, око, вуха. І говорили, що загальний покрив відноситься до органів чуття. Зараз, знову ж таки, підкреслюю, що інтегруючий другий апарат включає нервову систему, органи чуття і окремо виділяють загальний покрив. І шкіра, що включає шкіра та грудь, про загальний покрив, про особливості цього ми поговоримо наступного разу. Крім того, загалом, звичайно, всі органи чуття, вони мають свою структуру, і це досить такі складні утворення, але дуже важливий момент – це саме рецептори. І саме рецептори мають певну класифікацію, чітко зрозуміло,
яка буде функція за характером відчуття в теплових, холодових, болових, вони по назві називаються, за природою адекватного подразника. Це механорецептори, терморецептори, хемо, фото, баро, осморецептори. За місцем розташування в тій чи іншій системі організму екстрарецептори, інтеррецептори і пропріорецептори. Про пропріорецептори тут варто особливо підкреслити. Це те, що знаходиться всередині, в стінці, так би мовити, за допомогою пропріорецепції, наприклад, можна відчувати з заплющеними очима, в якому положенні знаходиться, ну, наприклад, кінцівка, тому що там є рецептори в м'язах, в сухожилках, в ділянці суглобів, в тому числі, і людина чітко розуміє, де знаходиться кінцівка. За відношенням до однієї або декілька модальностей, моно- і полімодальні, в залежності від відстані до джерела подразнення, це також фактично дуже важливий такий момент, контактні і дистантні, так? Тобто, якщо порівняти з тим, як відбувається, на жаль, в певній мірі навчання, то ми зараз за допомогою дистантних таких на відстані, да, але ми можемо з вами спілкуватися за допомогою сучасних таких методів комунікацій. А ви подумайте, якби це було, наприклад, відсутній комп'ютер, телефон, або ж навіть якщо вони присутні, але немає чого. Струму, немає заряду батареї і таке інше, або немає інтернету. Багато різних моментів, до яких ми звикли, а людина має здатність до всього звикати дуже швидко. Я вам раджу звикати до чогось дуже гарного, в тому числі і до того, що треба все-таки читати книги і підручники, в тому числі з анатомії. От низькопорогові, високопорогові за швидкості адаптації до дії подразника, ті, що адаптуються швидко, повільно і взагалі не адаптуються. Ну і за відношенням до різних моментів дії подразники, які вмикають, вимикають, і крім того, є on-off рецептори також. За механізмом виникнення збудження первинно чутливі і вторинно чутливі. Щодо подразників, подразники, ну, є механічний. Це органи шкірного чуття, орган слуху та статичного чуття. Тобто, власне кажучи, механічне подразнення вашої барабанної перетинки внаслідок того, що коливається звук, який лине від вашого гаджета, він зараз також важливий. Багато хто за допомогою, наприклад, певного контакту, в тому числі пальців, із різними елементами під час цього, можуть поєднувати різні емоції також. Ну і статичне відчуття, це механічне, все-таки більшість із вас намагається сидіти перед вашим гаджетом, який ви використовуєте на лекції. Але, крім того, не забувайте, що ви можете і вставати, от, і ми будемо робити перерви обов'язково для того, щоб краще сприймалась певна інформація. Подразники, так, механічні, зрозуміло, органи шкірного чуття, орган слуху, статичного чуття, хімічні органи нюху та смаку. Ну і третій – це світловий орган зору, який ну, має також досить складну будову. Не можна сказати, що будь-який із цих подразників і органів, які забезпечують, має досить таку просту будову. Кожен з органів чуття є частиною аналізатора, який складається з трьох частин. Перша частина – це периферійна частина, це рецептори, які визначають специфіку органів чуття та трансформують енергію зовнішнього подразнення у нервовий процес. Тобто, якщо говорити, знову ж таки, чому другий інтегруючий апарат включає нервову систему, органи чуття та загальний покрив, все іде все-таки через нервові процеси, які передаються безпосередньо. Друга частина аналізатора – в органі чуття є кондуктор, провідник, шлях, ну, шляхів, кондуктор шляхів проведення нервового подразнення, нервові та екстерорецептивні провідникові шляхи спинного та головного мозку. Ну і третє – це кірковий кінець аналізатора,
нейрони проєкційних зон кори головного мозку, це зорові, слухові та інші, де відбувається аналіз і синтез отриманих відчуттів. Тобто, класично кажуть, центр, наприклад, зору, центр слуху, але якщо говорити правильно, чітко за анатомічними поняттями, це кірковий кінець, там, наприклад, зорового аналізатора, кірковий кінець слухового аналізатора. Тобто, де це в кінці кінців в мозку буде аналізуватись. Загальні принципи будови аналізаторів – це багатокомпонентність, тобто не один компонент, а багато, багатоканальність, тобто декілька каналів, які будуть переключатись, і в тому числі різне число елементів сусідніх компонентів. Основні функції виявлення сигналів, розпізнавання сигналів, передача і перетворення сигналів, кодування інформації, детектування ознак, ну і впізнавання образів. Тобто впізнавання саме образів, воно також має принципове значення для того, щоб орієнтуватися. І дуже багато людей, наприклад, не пам'ятають ім'я, але 100% можуть згадати, де вони цю людину бачили, в якому місці і таке інше. Ну і загальні принципи такі, що 95% інформації – це тисячі відчуттів за хвилину. Тобто, здавалося б, ви просто мене слухаєте, але в той же час ви можете відчувати дуже багато різних моментів. І в той момент, і зараз така багатозадачність в той же час і для студентів, вона дуже важлива, тому що є люди, які можуть в один момент слухати, писати меседжі один одному, реагувати. Дехто дуже гарно вміє стримувати свої емоції. Ну, прийшла якась там мем, наприклад, да? Але ви робите вигляд, що ви, як кажуть, директор всього, що є, і дуже серйозно сприймаєте все, що відбувається навколо. Ну, класично, да? Дотик, нюх, слух, смак, зір. Ніби тут такі 5 елементів, але в той же час, якщо критично підійти до цього малюнка, наприклад, чого не вистачає із того, що тут зображено. Ну, взагалі, з відчуттів і, наприклад, слух, так? Що би ви тут додали обоє? Подумайте. Відчуття положення в тілі. В просторі. Так, вестибулярний апарат, тобто тут шкільні такі моменти, шкільні малюнки, вони зовсім по-іншому сприймаються, якщо вже додати малюнок кори півкуль великого мозку, додати те, що крім зору, слуху, вестибулярного апарату, шкірного відчуття, нюху, смаку, є ще пропріорецепція, пропріорецептори в м'язах. От. І інтерорецепція – це ж, знову ж таки, в внутрішніх органах відчуття того, наприклад, що шлунок наповнений, от, і таке інше. Якщо говорити про орган нюху, так, є класичні поняття. Орган нюху – це ті моменти, які забезпечують безпосередньо, як ви думаєте, яка ось ця частина? Що це? Носова порожнина. Слизова оболонка носової порожнини. Абсолютно вірно. Це, як ви пам'ятаєте, в дихальній системі, так, є в носовій порожнині регіоольфакторія і регіореспіраторія. Це саме буде нюхова ділянка слизової оболонки носа. І яка ось ця кістка, як називається це утворення? Ляміна-фіброза. Ляміна криброза, ось от ми далі, абсолютно вірно, дірчаста пластинка речичистої кістки. Саме там є ось такі, проходять нюхові нитки. Нюхові нитки – це не нюхові нерви, запам'ятайте, але і ось це не нюховий нерв, це вже нюхова цибулина. Це такий важливий момент, перша пара черепних нервів. Ми зараз трошки ще про черепні нерви з вами згадаємо, обов'язково, щоб освіжити інформацію. В тому числі нюхові нитки в кількості до 20, вони в свою чергу утворюють так званий нюховий нерв, який
передає інформацію до нюхової цибулини, а потім до нюхового шляху. Орган нюху ольфакторіум або ольфактус органом, периферійна частина нюхового аналізатора розташовується в нюховій частині слизової оболонки носа. Ну, це біля 2 см квадратних в ділянці верхньої носової раковини та протилежної ділянки носової перегородки. Дуже важливий момент, що є такі нюхові залози. От, про них дуже часто забувають при описі. Вони продукують серйозну рідину, яку називають також нюховим секретом. Ну, як за одною з теорій, там розчиняються ароматичні речовини, тобто ось такі ну, насичення, це під мікроскопом, великим збільшенням, такі от молекули літають в повітрі. От, є моменти, коли, наприклад, цих молекул внаслідок паління, так, дуже багато, і зараз от в Києві він такий смог зберігається, і це дуже такий важливий момент, щоб ви розуміли, саме велика кількість молекул, які потім з'єднуються, і все-таки велика задимленість, вона дуже небезпечна також. От, тому в такий час що потрібно робити, як з практичної точки зору? Сидіти вдома, вікна не відкривати. Так, і біля вікон можна ще розвісити там мокрі полотенця або якісь мокрі речі, які потім ще раз перепрати, тому що вони будуть в ці молекули до них, до цих мокрих речей також, так би мовити, приліпати. Так? Нюхова частина слизової оболонки носа, вона вкрита нюховим епітелієм. Серед клітини кори розрізняють, перш за все, нюхові нейросенсорні епітеліоцити, підтримуючі епітеліоцити і базальні епітеліоцити. Ну і важливий момент, що нюхові нейросенсорні епітеліоцити забудовою є біполярними нейронами, які поновлюються фактично кожних 30 днів. От, ну, от нюхові епітелії, ви бачите, тут ультрамікроскопічна будова схематично зображена. Ну, крім того, варто пам'ятати, що аксони нюхових нейросенсорних епітеліоцитів йдуть у вигляді безмієлінових нюхових ниток. Це і формують 15-20 цих нюхових нервів. Ну, нитки формують нюхові нерви, але його класично називають один – нервус ольфакторіус. Один тире, або в дужках ви пам'ятаєте, що це 15-20 нюхових ниток або й нервів. Я більше схиляю, що ці нитки утворюють там, умовно кажучи, нюховий нерв. Якщо б не було ламінофіброзу, то вони були зібрані всі в один пучок. От, в свою чергу, нюхова цибулина, де вони закінчуються, так, там вже йде волокна нюхового нерва, переключається в волокна нюхового шляху. От, і це також важливий момент. Ну і знову ж таки, різні віруси можуть уражувати в тому числі і нюховий шлях, нюховий нерв, які потім будуть що робити, власне кажучи, змінювати або унеможливлювати відчуття запаху на певний період. Знову ж таки, певний період з чим пов'язаний? Якщо це ураження було нюхові клітини, то вони через 30 днів поновлюються, або ж інший варіант – це ураження саме нюхового шляху. Ви пам'ятаєте ці загальні схеми. Найкращий варіант відчувати запах чого, або парфума, або чого, ну, квітів, так, того, що вам приємно, чим дійсно шкідливе щось, те, що оточує нас. Ну, ми повернемось, але я вже говорив, коли ми говорили про черепні нерви, чому тут показаний Супермен, друга пара черепних нервів, хто пам'ятає? Черепні нерви. Чому? Зоровий другий. Другий зоровий. Чому показаний Супермен? Здатність дивитись на велику відстань. Так. Тобто, коли починається фільм, він стоїть на найвищій будівлі в місті і дивиться, де знаходиться найгарніша дівчина, яку, не дай Бог, якщо її ображати будуть, він полетить і почне
спасати. Хоча, можливо, вона цього не просила. Значить, око руховий, звичайно, тут уже чисто м'язи. Блоковий нерв, пам'ятаєте, він так називається, тому що блоковий нерв, в тому числі, сьогоднішня частина, це орган зору бульбус околі. Вона прикріплюється за допомогою м'язів і рухається за допомогою м'язів. І на верхній стінці очної ямки є таке утворення, як блок трохля, через яке проходить мускулюс облікус суперіор. От, саме його буде інервувати цей нерв. Нервус тригеменус, пам'ятаєте, три гілки. Це в тому числі три точки зовні, які на шкірі, на органах чуття можна пропальпувати і зрозуміти, чи він уражений. Ну, от, одна із трьох гілок офтальмікус, максиллярис і мандибулярис. Нерус абдуценс – лише один м'яз, який, знову ж таки, буде відводити очі в сторони. Одночасне відведення двох очей в сторону, як ви знаєте, неможливо. Є ще таке поняття, дуже важливе в житті людини – співдружній поворот голови та очей. Тобто це відбувається синхронно, коли повертається голова і таке інше. Нерус фаціаліс – лицевий нерв. Ну, чому смайл? Тому що при ураженні з одної сторони унеможливлюється класична американська посмішка, так, яка показує повністю зуби. Ну, крім того, ще й смак. Смак, орган смаку, сьома пара черепних нервів – це, знову ж таки, передніх дві третіх язика. Ось, те, що дуже часто сьому пару, ви знаєте, це вестібулокохлеаріс також до сьогоднішніх, до органів чуття відноситься. Вестібулокохлеаріс дуже часто помилково його називають нерус акустикус. Ну, точно так само, як деколи нерус інтермедіус замість нерус фаціаліс пишуть. Нерус акустикус, ну, все-таки це неправильно, тому що не тільки акустика, да, слух, а ще і еквілібріум, тобто це відчуття за допомогою вестибулярного апарату. Пльософарінгіус, знову ж таки, це те, що дозволяє рухати язик і в тому числі забезпечувати за допомогою рухів язика повноцінну мову. Ну, про мову ми також ще з вами поговоримо, власне кажучи, це дуже важливий момент. Блукаючий нерв, додатковий нерв і під'язиковий нерв. Знову ж таки, для того, щоб просто відчути смак, наприклад, морозива, рухом язика потрібно його злизати. Це також дуже важливий момент. Ну і всі черепні нерви, вони, звичайно, поєднані з мозком. Стовбуром мозку є ядра всіх черепних нервів, крім першої і другої. Тут так схематично зображено, якщо ви такого, думаю, всі ви бачили такий малюнок, пробували намалювати, от, і можете уніфікувати його в кращий вигляд, ніж, наприклад, ось цей варіант. Це 12 пар черепних нервів, які показані у вигляді ось такого чудернацького малюнку. Так? В свою чергу, нюхова цибулина ось тут. Так, це нюхова, не волокна нюхових рецепторних клітин, нюховий епітелій. Ну і треба ще раз пам'ятати, що є нюховий тракт, центральна його частина, це в ділянці мозку, периферійна частина, це нюховий, нюхова цибулина і нюховий тракт, який йде до мозку, який несе інформацію. Ну і якщо говорити знову ж таки про ось таку загальну будову 12 пар черепних нервів. Тобто нюховий нерв – це, власне кажучи, перший пара черепних нервів. І ну, досить просто можна засоціювати із тим, що це буде у вигляді такого носу, як одиничка. І ось ці таких, бачите, три простих штрихи, вони вже підказують, яка це функція цього, наприклад, цієї одиниці або носової порожнини. Два ока, так, око-руховий нерв,
блоковий нерв, трохлеа блок, ось такі два блока зверху. Крім того, що відчуття на шкірі, п'ята пара черепних нервів, тут дуже гарно, знову ж таки, ось такими декількома штрихами, розумієте? Це як кажуть, ізюминка, родзинка на торті, так? Точно так само будь-який малюнок за допомогою декількох штрихів можна перетворити на якусь динаміку. Відвідний, сьома пара – симптом морковки, пам'ятаєте це? Сьома пара. Ну, ось тут. Що нагадує вам оця вісімка, скажіть? Це присінково-завитковий нерв, але яка у вас асоціація з цією вухатою вісьміркою? Чебурашка. Чебурашка. Ще який варіант? Раковина і вестибулярний апарат. Так. Да. От. Якби, як кажуть, його рухати, да, то є такі іграшки, знаєте, як повертається в той же стан. Тобто це той варіант, коли, наприклад, колонка Bluetooth, так, якби була в такому форматі, поверталася, от воно дуже нагадувало присінково-завитковий нерв. Язикоглотковий смак, сіль, перець, так, якщо дві солянки показано, тобто відчуття смаку, 10-та пара, 11-та, ви пам'ятаєте. Такий рух, так, і 12-та – це рухи язика, ось така 12-ка. В свою чергу, якщо знову ж таки говорити про те, що всі ці черепні нерви забезпечують функцію переважно і органів чуття також, є нерви, які реагують на щось, але все безпосередньо буде аналізуватися в ділянці кори півкуль великого мозку і за допомогою, перш за все, асоціативних волокон. Це буде аналіз чого? Все дуже просто в житті. Людина спочатку може або побачити, потім підійти, підкріпити це чим? Або почути, а потім підкріпити це смаковим або, наприклад, нюховим аналізатором, що це людині подобається або ні. Ну і останній варіант – це, як кажуть, той варіант, коли відбувається тач. Да? Це відчуття на дотик того, що людині цікаво. Орган смаку густаторіум або органом густус об'єднує периферійні апарати смакового аналізатора, розташовані в основному в порожнині рота. В свою чергу, рецептори, які сприймають смакові подразнення, представлені смаковими чашечками, або вони, їх ще називають смакові бруньки, калікулі густаторії. Ну і смакові чашечки – це хеморецептори. Чому хемо? Тому що хімічні фактично молекули, які туди попадають в жолобоваті, листоподібні, грибоподібні сосочки язика, в епітелії м'якого піднебіння, піднебінні дужок на задній поверхні надгортанника. Тобто зверніть увагу, не тільки на язиці, так, на дужках піднебінних, на надгортаннику та внутрішній поверхні черпакуватих хрящів також. Ну і це вже смакові чашечки, загальна схема, куди попадають ці молекули і відбуваються хімічні процеси, які забезпечують потім проведення утворення нервових імпульсів. От, поняття таке хорда тімпані, нервус петрозус майер, нервус глософарінгус, нервус вагус. Якщо для вас на другому курсі ці питання, ці поняття в деякій мірі досить такі, ну, можна сказати, туманні. Да? Ви пам'ятаєте, що це до черепних нервів відноситься, але зараз якраз будуть ті заняття, коли ви будете про це згадувати, тому можна собі навіть записати і додатково почитати про ці структури для того, щоб розуміти, як проходить до, наприклад, кіркового кінця нюхового аналізатора в ділянку ункус гачка ця інформація. Пам'ятаєте, якщо про головний мозок, це є нюховий мозок, так би мовити, так, і лімбічна система. Вони досить таки поєднані. От, тобто те відчуття,
якихось позитивних емоцій, які відбувалися в певний період вашого часу, вони можуть бути підкріплені певним запахом. Інший варіант – запах може поєднатися ще і з смаком, от, і ви це пам'ятаєте. Ну, кислий, солоний, солодкий, гіркий – це 4 класичних смаки, але на сьогодні завдяки тому, що, ну як сказати, в тому числі хімічна промисловість дуже гарно поєднана із чим? Із продуктовою, да, з харчовою. То є 5 основних смаків. Ви, якщо не чули, то є такий 5-й смак, так би мовити, смак умамі. Хто чув таке? З чим поєднано? З м'ясом. Ну, тут такий варіант. Перш за все, поєднаний з смаком мамі, його ще називають, ну, 5-м китайським смаком, або поєднують із глутаматом натрію. Також є там певні такі дослідження. Є 621 такий спеціальний, так би мовити, підсилювач смаку. От, досить такі поширений в світі. Якщо вам якийсь продукт дуже подобається, подивіться, чи є там глутамат натрію в складі. Ну, знову ж таки, якщо говорити про глутамат натрію сам, так, тобто глутамінова кислота – це одна із кислот в хімічному складі, яка обов'язкова для організму, і натрій. Натрій – це ж в організмі. Здавалося б, тут таке просте поєднання глутамат натрію, але це підсилювач смаку, який фактично дозволяє людині їсти те, що без глутамату натрію вона б не їла, і воно б їй не дуже смакувало. Ну, це той варіант, коли орган зору вже, так, орган зору завдяки саме зору, як складному фізіологічному процесу, який забезпечує визначення світла, кольору, форми, величини, руху, віддаленості, міжпросторових відношень предметів і об'єктів оточуючого світу. Ну, якщо дуже просто, ви щось бачите, є два варіанти. Воно вам що, подобається або не подобається? Третій варіант, який може бути? Ви його не дуже гарно бачите, тому вам треба за допомогою локомоції переміщуватись в просторі для того, щоб зоровий аналізатор це побачив безпосередньо ближче і з великою, так би мовити, з кращою концентрацією того, що ви бачите. Зоровий аналізатор здійснює орієнтацію в навколишньому середовищі значно більшої мірі порівняно з іншими аналізаторами. Людина отримує до 80% інформації через зоровий аналізатор. Знову ж таки, є варіант, коли аналізатор зоровий, що, ну, наприклад, або уражений, або не око уражене, або взагалі людина не може, не має здатності за допомогою зорового аналізатора, ну, бачити те, що відбувається. Тоді вона починає, так би мовити, бачити за допомогою різних інших аналізаторів, тобто слухового і таке інше. Сприйняття зору, воно вже забезпечується оком, зоровим нервом та структурами його утворів. Тобто око та структури його утворів – це те, що включає очне яблуко, зоровий нерв і додаткові структури. Ці додаткові структури, вони також дуже важливі. Це зовнішні м'язи очного яблука, брови, повіки, кон'юнктива, ну і сльозовий апарат. Саме сльозовий апарат, він досить потужно зараз у вас працює у всіх. Чому, як ви думаєте? Тому що ви моргаєте. Завдяки морганню сльоза виробляється постійно, вона повинна омивати сльозову оболонку очного яблука для того, щоб відбувалося повноцінне, так би мовити, зволоження очного яблука. Ну, ось такий препарат, наприклад, да? Очне яблуко, зорові нерви, зорове перехрестя, ну і далі це вже структури в ділянці головного мозку. Зорова функція – це сприймання світлових коливань певної частоти, вона здійснюється очним яблуком. Ну, в вущому розумінні в очному яблуку, звичайно, є сітківка,
передавання світлових подразень, перетворення, таке інше. За допомогою додаткових структур ока здійснюється вже захист, опора, рухи, циркуляція рідини та інервація ока. Ну, дуже важливий такий момент – це колбочки-палочки. Так? Колбочки і палочки, які забезпечують таку певну локацію на рецепторах сітківки, які утворюють таку от мозаїку, складається з паличок, це сірим кольором тут відображено, і трьох видів колбочок. От, власне кажучи, основні типи колбочок – це чутливі до променів синього кольору, зеленого кольору і червоного кольору. Ну, це все, знову ж таки, різна довжина хвиль. 445, 535 і 570 нанометрів. Тобто, фактично, змішання цих трьох кольорів, воно забезпечує утворення інших кольорів, які ви можете сприймати. При дефіциті, ви знаєте, вітаміну А настає так звана куряча сліпота. І є люди, які можуть цю курячу сліпоту, наприклад, унеможливити завдяки тому, що певний раціон харчування, наприклад, велика кількість моркви містить про вітамін А, бета-каротин. Ця куряча сліпота, вона небезпечна, особливо для людей, які мають водійські посвідчення, і коли починаються сутінки, ці люди не бачать у сутінках, і в сутінках фактично знаходиться руйнування опсина, переходить повна сліпота, і людина не бачить в сутінках так, як в нормі вона повинна бачити. Ну і загальна схема передачі нервового імпульсу сітківці – це фоторецепторна клітина, далі біполярна клітина, гангліозна клітина безпосередньо. Дуже важливий момент відрізняти, наприклад, що таке оптика, так? А що таке офтальмологія. Ціла спеціальність, і досить таки цікаво, це офтальмологія. Якщо говорити про всі органи чуття, то переважно те, що стосується зовнішнього лікування і внутрішнього лікування, наприклад, оки, займається офтальмолог, так? Але окуляри ви можете купити в оптиці. В свою чергу, інша досить таки цікава спеціальність – це фоторинолярінголог або лор-лікар, так? Який буде досліджувати вухо, горло і ніс. Так? І якраз це ті структури, які, ну, так би мовити, перше, досить часто уражуються, як око, так і вухо, горло, ніс, тому що вони перші контактують із оточуючим середовищем, мають слизові оболонки, на які можуть також і віруси, і бактерії осідати. В свою чергу, якщо говорити про внутрішню будову ока, то дуже важливі моменти – це розуміння того, що відбувається, і того, що є. Знову ж таки, є такі моменти, коли око сприймає, а далі не передає того нервового імпульсу, що вона бачить на сітківці. Мається на увазі, це будуть варіанти, коли ушкоджений сам зоровий нерв, зорове перехрестя, зоровий шлях ділянці мозку. В тому числі можуть бути вражені просто структури, які передають. Вони не дадуть, сітківка зоровий нерв буде працювати нормально, а ті структури по типу кришталика, слизової оболонки, білкової оболонки, крововиливи, які можливо бути. От, сам кришталик може помутніти в різних варіантах, особливо в похилому віці. От, є ще камери ока, в тому числі, які можуть бути ушкоджені, слизова оболонка, сама структура очного яблука. Ну і нервовий імпульс, світлові подразнення йдуть до колбочок-паличок на сітківці ока, і далі вони передаються вже по нервовим волокнам до зорового нерва. Зоровий нерв, в свою чергу,
є таке поняття, як поля зору, є правий, лівий зоровий нерв, поля зору бічні не пересікаються в зоровому перехресті, далі проходить через зоровий шлях. І ви пам'ятаєте, що кіркою кінець зорового аналізатора він знаходиться в льобус окципіталіс. Як я вже сказав, важливий момент, досить такий серйозний, це постійне омивання сльозою очного яблука, в тому числі, коли навіть в СПТ виробляється сльоза. За все життя в середньому це 65 літрів, я таку цифру знайшов, це декілька відер сльози виробляється. Ця сльоза виробляється постійно, омиває око зверху вниз, з бічного кута до присереднього. От, і ця сльоза потім попадає в каналіс назолакрималіс і сполучається безпосередньо із конканазаліс інферіор. Тобто є певний шлях сльози, які ви повинні вміти інтерпретувати і куди ця сльоза попадає в кінці кінців. Якщо каналіс назолакрималіс буде, наприклад, травмований або закупорений солями, то цей варіант той, коли сльоза буде без причини, без емоцій котитися по щоці. От. Ну, важливі моменти – це, перш за все, поля зору. Це також більш деталізовано, можна говорити, саме в офтальмології. Але без розуміння того, як саме проходять ці поля зору і далі в перехрестях і таке інше в кіркові кінці через колінчасті тіла бічні, тяжко зрозуміти без розуміння структур, які це забезпечують, що ж саме відбувається. Крім того, є основні такі поняття, як, звичайно, послідовність етапів розвитку очей в ембріогенезі, тобто є кришталковий міхорець, ви бачите, який далі сполучається саме із порожниною та стінкою очного келиха, який потім утворює саме очне яблуко. От, саме в ембріональному періоді при різних впливах негативних може забезпечуватись і ураження, і унеможливлення певних функцій очного органу зору. Ну і основні види аномалій кольорного сприйняття – це червонослепі, зеленосліпі, фіолетовосліпі. Тобто люди можуть не сприймати червоний колір, сині-голубі промені, дейтеранопія – це зеленосліпі, не відрізняє зелених кольорів від темно-червоних і голубих, фіолетовосліпі, променевого, синього і фіолетового кольору, ну і ахромазія – повна кольорна сліпота. І всі предмети видно лише в різних відтінках сірого. Ну, тут важливий момент, що навіть якщо один із цих елементів присутній не тільки в медичній спеціальності, але і в багатьох інших, це унеможливлює роботу людини за цією спеціальністю, і це дуже важливий такий момент. Ну, крім того, є вади очного яблука, це астигматизм, короткозорість, далекозорість, помутніння кришталика, глаукома, ну і альбінос, це відсутність пігменту, наприклад, в судинній оболонці. У майбутньому слух абсолютний. От. Ну, якщо про це говорити, то що дозволяє вам спілкуватися зі мною, друзями та відповідати на питання? Що це? Думаєте? Мається на увазі слух? Ви спілкуєтесь за допомогою зі мною не тільки за допомогою слуха. Ви мене чуєте, але це що? Спілкуєтесь зі мною за допомогою чого? Язику? Ні. Ні. Голосових зв'язок? Ні. Одне слово, яке дуже зараз так, наразі. Мови, да, Дар'я, дякую вам. Мова. Народні прислів'я, знаєте, мова ДНК нації, так? Мову. Птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Рідна мова не полова, її вітром не розірвеш. Розвієш. Слово до слова і зложиться мова. Ну і, як кажуть,
От знову ж таки Ілля Костенко. Нація вмирає від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Якщо ми би з вами підключилися разом, і я говорив би мовою, якої не існує, ви б мене не розуміли. В тому числі, якби ви не знали української мови, деякі слова вам би могли, так би мовити, бути знайомими, тому що є певні зв'язки з іншими, і в тому числі їх походження і таке інше. От. Але питання, яким чином ви сприймаєте мову? Люди, вони взагалі спілкуються за допомогою мови, але відтворити їх можливо лише, якщо мову, перше, чути, сприймати, розуміти і відтворювати. Що значить чути? Є люди, які говорять, це мається на увазі, є дві людини, зустрічаються, одна говорить, але людина дивиться, вона навіть робить вигляд, що вона її слухає, але вона її не чує. Є людина, яка чує, але не хоче сприймати цього, так? Є людина, яка чує, сприймає, але не може зрозуміти. Ну і знову ж таки, відтворювати, так? Це той варіант, коли, ну, класично, якщо говорити до навчання, то одне – прочитати, друге – побачити, третє – ще відповісти на питання, а четвертий варіант – це розповісти комусь те, що ви вивчили. І найкращий варіант, якщо ви будете розповідати тому, хто також це вивчав, і він може вас поправити в деякій мірі. Всі дані дії, тобто чути, сприймати, розуміти і відтворювати, можна пов'язати лише за однієї умови. Це якщо людина чує. Якщо людина не чує, вона відповідно цього забезпечити не може. Ну, є таке поняття, як орган слуху та рівноваги, який відноситься вухо. Це надзвичайно складної будови, але цікавої, сприймає звуки викливання, також напрямок сили земного тяжіння та прискорення тіла людини, приймаючи тим самим участь у регулюванні довільних рухів. Ось там є, як ви бачите, і поєднання. Тобто, ось якщо подивитись тільки на ось цей малюнок, то можна говорити про міжсистемну взаємодію різних органів, мається на увазі кісткової системи, м'язової системи, загального покриву, крім того, органа як слуху, так і органа, який буде поєднаний і вирівнює тиск в носу, в ротоглотці. Вухо складається із зовнішнього, середнього і внутрішнього вуха, і є периферійна частина двох аналізаторів – це слухового та статокінетичного. Тобто середнє вухо, ось зовнішнє вухо і внутрішнє вухо. Ну, ось тут дуже схематично вдало показано, що зовнішнє вухо – це не тільки вушна раковина, а і структура до самої барабанної перетинки. Кірко-кінець слухового аналізатора має надзвичайно важливе значення в розвитку пам'яті, інтелекту, мовної культури людини і формуванні її мислення. Ось є складні такі утворення, як в зовнішньому вусі, як ушна раковина, зовнішній слуховий хід, барабанна перетинка. Всі ці структури, крім того, мають різні утвори, ну, козелок, протикозелок, вушна часточка, льобулюс. Ось і таке інше. Все це динамічно змінюється впродовж життя, в тому числі будова зовнішнього вуха, ушної раковини, вона змінюється. Ось, ну, незважаючи на порівняно значні розміри, зовнішні структури вуха відіграють відносно невелику роль в процесах сприйняття звуку. Ну, тут навіть в той формат, коли наявна велика кількість чого м'язів, ну, велика кількість, мається на увазі ці рудиментарні м'язи, які можуть працювати і не працювати, це не той формат, коли у тварин, наприклад, дійсно повертається лише вуха, коли йде певний звуковий коливання з іншої сторони. Вошна раковина, вона сприяє концентрації звуків, які приходять від певних ділянок, бере участь в обмеженні потоку звукових сигналів, а також бере певну участь в ототопіці, визначенні спрямування звуків, які надходять з різних боків, ототопічно, так? Тобто
отит, знову ж таки, ну і таке інше. Тобто це вже йде поєднання грецьких, латинських термінів, які ви також будемо детально вивчати. Ну і зовнішній слуховий хід починається з зовнішніх слуховим отвором, закінчується сліпо-барабанною перетинкою, ось, яка вже буде певною мірою коливатися внаслідок різних звукових коливань. Знову ж таки, дуже важливий момент, що в ділянці самого вуха, також між самою кісткою і шкірою, ви бачите, скільки структур, які забезпечують, знову ж таки, певну функцію. Барабанна перетинка, вона побудована з тонкого шару фіброзної тканини, причому на периферії її переважає циркулярно спрямовані колагенові волокна. От, звичайно, важливий момент, що в середньому вусі є барабанна порожнина. Ось слухова труба, комірки соскоподібного відростка з кореневої кістки. Ну і в барабанній порожнині, крім того, є слухові кісточки, стремінце, ковадилка, молоточок. І всі ці структури, ну, наприклад, барабанна перетинка, порожнина, становить повітряносний простір біля 1 см кубічного. Чому барабанна назвали? Свого часу Фалопій назвав її разом з барабанною перетинкою за схожість із барабаном. От, там є 6 стінок, ви пам'ятаєте. Ось, і ці от 3 кісточки – це фактично ось так вони виглядають на пальчику. Це єдині кісточки в тілі людини, які однакового розміру як у дорослої людини, так і у новонародженої дитини. Тобто вони не змінюються фактично упродовж всього життя. Крім того, дуже такий важливий момент, якщо ви пам'ятаєте, кісток 206 – формально, якщо ці 6 кісточок підняти, тому що вони знаходяться в самій скроневій кістці, то кісток буде, ну, умовно 200. Тобто це гра, так, знову ж таки, термінів, які цифр мається на увазі, які також для запам'ятовування мають важливе значення. В свою чергу є м'язи, натягувач барабанної перетинки, стремінцевий м'яз, які будуть здійснювати рухи між кістками, є суглоби. Ну і слухова труба – це вже доволі довгий, це 35 мм вузький, завширшки, трохи сплющений канал, який сполучає барабанну порожнину з носовою частиною глотки. Ну, тобто дуже важливий момент, знову ж таки, чітко розуміти, де знаходяться ці структури, тому що ці структури, знову ж таки, на різних методах досліджень будуть, якщо не пам'ятати, що вони там є, будуть асоціюватися іншими утвореннями, можна так сказати. Ну і, знову ж таки, тут видно, де що знаходяться отвори, мається на увазі вище, нижче, і це має значення, скільки капель, наприклад, капати в очі, в ухо і в ніс. Тобто йде по зверху вниз по кількості збільшення. 2, 3, 4 і біля 4-5. Це з практичної точки зору. Ну і внутрішнє вухо складається з кісткового перетинчастого лабіринтів. Знову ж таки, це півколові канали, також дуже важливі структури, які кістковий лабіринт сам, він є, ну, фактично сукупністю різних за формою порожнин, стінка яких побудована із щільної компактної кісткової речовини і виставлена всередині тонкою сполучною тканинною оболонкою. От, присінок, завитка – це ті утворення, які формують певний шлях і певну перешкоду, а в тому числі і те, що потім передає нервовий імпульс. Важливо таке поняття, як перелімфа, ендолімфа. Слово лімфа вам відоме, так? Гелікатрема – це вже в самому такому лабіринті. Якщо розкрутити ось цю структуру, ось, ви бачите, де буде перелімфа, де буде ендолімфа, і ось це місце, це буде називатися гелікатрема. От, важливі моменти, звичайно, це отолітовий апарат, це вже структури, які будуть розташовані
і будуть змінювати свої завдяки різним коливанням вестибулярного апарату, людина буде реагувати на те, що змінюється всередині, і це завдяки тому, що змінюється певна, так би мовити, динаміка тіла людини. На нижній стінці завиткової протоки розташований спіральний орган. Цей орган називається кортієвим органом, анатом Корті Альфонс італійський. Вперше писав в 1854 році, коли працював на кафедрі під керівництвом австрійського анатома Гіртля. От. Спіральний орган побудований з потрійного роду клітин, це внутрішні, зовнішні волоскові, внутрішні, зовнішні фалангові клітини і підтримуючі клітини. От. Ну, власне кажучи, основні теорії звукосприйняття – це теорія натягнутих струн Гельмгольца або резонансна теорія, на звук тієї чи іншої частоти резонують лише певні волокна основної пластинки. Телефонна теорія Резерфорда і теорія місця або бігучої хвилі Бекеш. Тут же важливий, звичайний момент – це саме розвиток. Так? Фактично по будові вух є певні ділянки, можна сказати, які контактують шкірою, і ці ділянки різні у всіх людей. Тобто точно так само, як не можна знайти двох однакових людей, навіть якщо це будуть близнюки, одно яйце від двоє яйця, то в деякій мірі у одного чи в іншого будуть відрізнятися, наприклад, структура зовнішнього вуха. Тому що, як ви бачите, навіть в зародковому періоді, в ембріональному періоді, це таких шість складових, які поступово починають змінювати свою форму і, як кажуть, ліплять структуру вуха. Анатомію можна слухати, анатомію можна дивитися, анатомію можна ліпити. Ну, наприклад, навіть з того гіпсу, з пластиліну. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, добра, тепла, ну і до нових зустрічей у світі цікавого та розумного.